Одне з найбільших християнських свят – Воздвиження Чесного Христа. Як Христос воскрес, тисячі людей приходили молитися до Христа, на якому його розіп'яли. Це дуже злило римлян. Чому моляться Ісусові, а про римських богів забули? От імператор Адріан повелів хрести з Голгофи знести, гору засипати землею, а зверху поставити храм Венері з статуєю Юпітера. Хто були такі римські боги? Імператори колись змінювались так швидко, як і президенти тепер. Першим римським імператором, який припинив гоніння християн, був Костянтин Великий. Намагаючись виконати волю Божу, Костянтин відправив до Єрусалима свою благочестиву маму Олену, щоб вона знайшла хрест і гріб Господній. За переказами, під язичницьким храмом знайшли три хрести. Переказують, що патріарх Макарій, щоб визначити, на якому ж хресті було розіп'ято Ісуса, наказав прикласти їх до чоловіка, що помер. І на третьому прикладанні сталося чудо! Покійний воскрес! Усі відразу зрозуміли, що це і є животворний хрест самого Христа. Костянтин наказав збудувати на Голгофі храм на честь Христового Воскресіння. Після освячення нового храму постановили святкувати Воздвиження Христа Господнього. Було це в 4 столітті. Та люди чомусь не хочуть жити спокійно, без воїн. У 7 столітті на Єрусалим напав перський цар Хозрой. Він забрав Господній хрест до своєї Персії. Проминуло 14 років, і почалась нова війна. Чи то стара ще не закінчилась? Візантійський цісар Іраклій переміг персів і повернув хрест до Єрусалиму. 14 вересня 628 року відбулося урочисте воздвиження Святого Христа. Та на цьому історія не закінчилась. На Єрусалим знову напали. На цей раз араби. Та перед нападом священики встигли забрати хрест до Константинополя. Що люди воюють за віру, та це не зовсім так. Люди воюють за владу і гроші, а віра – або вона є, або нема. Захопити її чи вкрасти – неможливо.
У Константинополі до найбільшої реліквії християн приходило море людей. Христом освячували воду. Згодом більшу частину Христа Господнього розібрали на шматочки, які рознесли по усіх країнах. Їх вставляли в інші хрести і зберігали у скриньках, реліквіаріях, ховали в престолах. Сила Христа поширилась на весь світ. Якщо ваш храм називається в честь Воздвиження Чесного Христа, то часточка цієї реліквії є і у ньому. Один із знаменитих храмів Воздвиження розташований у Підгірцях, що на Львівщині. Про заснування монастирської обителі на цьому місці написано ще в слові о полку Ігореві. Так що ця історія святині дуже давня. Тепер Воздвиження Чесного Христа святкуємо щорічно 27 вересня за юліанським календарем. Для нас хрест є символом Воскресіння, він зцілює душу і є нашим захистом. Головне не володіти хрестом Господнім, чи не дай Боже воювати за нього. Головне – вірити і молитися –